Розсипані перли. Поезія Наталії Давидовської. Читає Леся Бонковська. Коли є пісня, значить є народ. В суботніх вечорах мікрорайону з балкона хвацько випурхне акорд і розпрягай чийогось баритону. Таке твоє, від хліба та води, таке все обіймаюче та купне, і підголоски голосом зведи в одне веління пісні все окупне. Я чую, як бринять, народи мій, всі зерня та постулювані в колос. Серед облог і серед вермій тебе я вивірятиму на голос. Бо голос – це майбутнього печать, те, що крізь нас озвучитись повинно. Є право пісні, а пісень не вчать, бо пісня – це народження людини. І слухаєш високий баритон, що резонує всенькою землею, і той лиш серцем вивірений тон дотягуєш причетністю своєю.